Добрий ранок на порозі всім, хто вдома і в дорозі, а може ви ввечері переглядаєте це відео. Як би там не було, я зайшов на одну з фейсбук-барахолок. Річ в тім, що у Фейсбуці є ряд барахолок. Ключове слово фотобарахолка, а далі вже фотобарахолка Україна, українська фотобарахолка, нова фотобарахолка і так далі. Так от я зайшов на одну з цих барахолок, загальнодоступна група, аж 18 тисяч учасників. Хоча я б не сказав, що товари прям так аж часто тут якісь нові з'являються і змінюються. І побачив цікавий, дуже охайний об'єктив. Об'єктив під назвою Osava M7 28 мм 2,8. Ну, M7 це мається на увазі просвітлення, а Osava я такої фірми не зустрічав. Ну, я прошу пробачити мене, друзі мої. Життя настільки маленьке, настільки коротке, що всіх об'єктивів, які є в світі, як би не хотілося щось дізнатися про них, потримати їх в руках, пофотографувати ними, випробувати їх, побавитися. От, ну, не вистачає життя на всі ці об'єктиви, на знаття їх. І от Nikon знаю, Canon знаю, багато що знаю, Osava не знаю. І от 28 мм мені надзвичайно подобається ця фокусна відстань. Взагалі я вважаю, що це універсальна фокусна відстань 28 мм. Вона крута на фулфрейм, тому що, ну, як ви вже пам'ятаєте з минулих випусків на каналі, багато митців, багато репортерів використовували як універсальний об'єктив 28 мм або еквівалент 28 мм. Більшість своїх випусків я пишу на еквівалент 28 мм. І навіть от зараз я пишу себе на 28 мм на мікрі. 28 мм це той самий еквівалент 56 мм на мікрі, з яким вже можна працювати. Отже, Osava MC 28, 2,8, лінзи без рібка і подряпин, механіка робоча, зовнішній вигляд нового, в комплекті все, обидві кришки і кофр. Мене зачарував зовнішній вигляд цього невеликого, неважкого об'єктиву, хоча він, як і годиться, бачу, здається, з металу і скла. Тобто цей об'єктив проживе ще 100-200, можливо, років. Дуже приємний кофр. Аж дивишся і уявляєш собі, як вирушив кудись в поїздку із цим кофром, дістаєш. От знаєте, коли людина, наприклад, я не рекламую в жодному разі, але коли людина, наприклад, палить, от вона у фільмі бере сигару, пограється нею, потім обріже кінчика, обслюнявить, перепрошую, другий кінчик, чи обмакне його в коньяк і потім починає. Або бере люльку, чи кажучи, трубку, там її виб'є, вичистить йоршиком, його це потім наб'є і потім починає. Або коли людина священодіє, вона заварює собі, варить собі каву, бере джезву, оце все діло, потім і ти аромат оце, а потім вже п'єш, або заварює чай, правильно заварює чай, поліскує заварничка оцього, потім всипає туди 2 щепоточки, не ложечки, а щепоті чаю. От дивиться на все це. Ви розумієте, коли ти береш щепоть чаю, ти тактильно відчуваєш це, потім ти крутим окропом це все заливаєш, священно оцього накриваєш кришечку, чекаєш кілька хвилин, а потім ти думаєш, боже мій, який же ж напій звідти вийде, і ти наливаєш цей напій собі в чашечку і розумієте? І от коли ти береш кофр маленький, охайний, робиш отак, звідти
виймаєш об'єктива, а він тобі світле, аж підморгує, ти одягаєш його смачно на свій фотоапарат і йдеш на фотополювання. У мене, перепрошую, мурахи побігли тілом. Це настільки приємно, тож я звернув увагу на охайний вигляд цього об'єктива. Клацаємо далі. Симпатичні кольори. 49 мм, невеликий об'єктив. От у мене, до речі, Vivitar 28 2.0, теж MC, Close Focus Kominei, теж 49 мм. Це приємний діаметр об'єктива. Якщо ви пам'ятаєте, чим менший діаметр об'єктива, тим дешевші на нього різні приблуди у вигляді склофільтрів різних. Коротше кажучи, неважливо. Це я бавлюся. Значить, дивимося далі. Ну, справді вигляд нового. Made in Japan. Японія тих часів, коли виходив цей об'єктив Osawa MC28 2.8. Японія тих часів це була велетенська лабораторія з винайдення, з виготовлення нових цікавих об'єктивів, дуже часто з цікавим творчим малюнком. Це пізніше світ дійшов до якоїсь оптимізації, коли всі об'єктиви зробилися схожими одне на одного. Ти береш Nikon, а в нього малюнок такий самий, як у Canon, а у Canon такий самий малюнок, як у сучасного Panasonic Lumix. Ми бачимо об'єктив тих часів, коли об'єктиви були творчими. Зараз китайці почали наслідувати це. Вони знову почали робити творчі об'єктиви і кажуть, ось дивіться, який малюнок у цього об'єктива. Так, і ще одна фоточка. Ну, приємний об'єктив, немає слів, я бачу оця рубчаста. Ой, крутилочка, все це дуже добре, дуже приємно. І ціна у нього приємна, не 5 тисяч, не 6 тисяч гривень, не 100 доларів, а 2200 гривень. Я навіть можу припустити, що 200 гривень це на торгівлю, на поторгуватися. Ну так, тільки припустити можу. Але найцікавіше, це на що здатний цей симпатичний об'єктивчик Osawa MC28 2.8 різьба М42 розповсюджена. Отже, я беру цей чарівний об'єктив і, перш ніж подивитися на можливості цього об'єктива, є такий Pentax Forums.com. Це унікальний ресурс, де ми можемо прочитати практично про всю оптику, яка є у світі. От ми знаємо, у нас є Радожива, це сайт, а є Pentax Forums.com, куди пишуть з усього світу, з усього англомовного світу в пошуках якихось цікавих об'єктивів, фотоапаратів, пишуть відгуки. І от я одразу бачу, люди голосували за Osawa 28 2.8 і бачимо, що операції вона не так собі сказати, цей об'єктив не так собі, щоб і ловив, 8.0. Різкість, дуже висока різкість 9.0, боке 8, високо відзначено боке у цього об'єктива. Зручність 9, моє шанування, і вартість 9. Приємна вартість у цього об'єктива. Я так розумію, що про цього виробника мало хто знає. Конструкція 7 елементів в 6 групах, мінімальна діафрагма 22, дуже добре. Мінімальна фокусна відстань. Дуже багато новачків
і старичків не звертають увагу на таку характеристику об'єктива, як мінімальна фокусна відстань. А це означає, що цим об'єктивом ви можете фотографувати близенько, макро. Ну, нехай це не буде макро, але все-таки ви зможете фотографувати дуже близько. І це зручно як для фото, так і для відеозйомки. Одна річ, коли ви можете фотографувати чи фільмувати з відстані метр. Інша, коли ви можете скористатися 30 сантиметрами. От чому я зараз себе можу фільмувати на об'єктив Vivitar 28 2.0. Тому що в нього крихітна, малесенька, нічтожна, навіть таке слово візьму, вибачте, але нічтожна, дуже коротенька дистанція фокусування. Тому що це зручно. Я його одяг через перехідника і можу працювати. І от з об'єктивчиком Osawa ви також можете близесенько все фільмувати, фотографувати. 30 сантиметрів. Це круто. Вага 245 грамів. Легенький. Легенький, симпатичний, об'єктивчик. Все з ним добре, все з ним гаразд. Добре, що хороші люди пишуть про цей об'єктив? Пише Джо 8. В 22-му році пише. Дуже висока різкість. Об'єктиви Osawa часто недооцінені. Мало блікує на відкритій діафрагмі, гарно виправлені хроматичні аберації, дуже гарна передача кольорів. Не жовтить, не синить, дуже гарна передача кольорів. І те, про що ми з вами казали, близько можна фотографувати. 30 см, можливі дуже різкі крупні плани. Це надзвичайно важливо. Далі пише Джо 8, як викладач цифрової фотографії я придбав багато різних об'єктивів, кілька десятків, тобто пише не просто користувач, а викладач фотографії, людина не випадкова. Більшість об'єктивів Osawa настільки ж різкі, як об'єктиви Pentax. І пише мої інші фаворити Osawa Mark II. 70-210 мм рідкісний для макрозйомки. І 35-105 діафрагма 3,5-4,5 дуже різкий і гарно працює на 105 мм. Теж, на превеликий жаль, надзвичайно різкий. І, можливо, діафрагма 5,6 постійна, 60-300 мм. Не 8,0, а 5,6. Як часто на довгофокусних. 60-300 мм. Дуже гарна різкість. І пише ще один дописувач в 2010-му. LG Cricket 79. Я шукав ширококутний об'єктив 28 мм. Був заінтригований цією моделлю. Це старий об'єктив. Вирішив використовувати в стилі М42. Купив його, звичайно ж, БВ. Трошечки переживав, але після використання був надзвичайно щасливим. Цей об'єктив має повністю металеву конструкцію, що робить його дуже міцним. Це робить його важчим, ніж нові пластикові об'єктиви. Але, як сказано вище, це збільшує довговічність об'єктива. Металева конструкція робить цей об'єктив дуже адаптованим до місцевих погодних умов, які непередбачувані. Фокус надзвичайно чіткий для старого і того, що був у використанні. Рух тубуса надзвичайно плавний. Цей об'єктив можна розібрати практично без зусиль, що робить очистку внутрішніх елементів надзвичайно простим. Не виникає жодних проблем з пилом. У мене не було жодних проблем з бліками в гарно освітлених місцях.
Ну, цей об'єктив все-таки може ловити трошечки зайців, ми це побачимо. І цей об'єктив має широкий діапазон контрастності від середньої до високої. Має шанування. В цілому я дуже задоволений цим об'єктивом. Він дуже надійний, працює надзвичайно гарно для свого віку. Я б рекомендував цей об'єктив усім, хто шукає ширококутної і не боїться ручного фокусування. А тепер, шановні друзі, робимо ключовий фінт вухами. Значить, ми з вами, як завжди, копіюємо назву об'єктива. Далі ставимо його в пошук і поруч пишемо чарівне слово «флікр». Я бачу, що цей об'єктив вдатний для краєвидів. І що нам скаже різкість? Різкість, друзі мої, надзвичайна. При цьому у нас є всі можливості розмити фон, трошечки розмивати фон. Добре. Так, конячки, це все добре, корівки, це все теж дуже приємно. Пейзаж широкий, пейзаж, гарний пейзаж. Ну що, з різкістю і деталізацією все добре, все дуже добре. Дещо архаїчний плівковий малюнок є, але я не знаю, яка використовувалася тушка. Тушка теж здатна давати архаїчний Canon EOS 6D. Не дуже молодий фотоапарат, але фотоапарат гарний. Так, і ми бачимо приклад бокешечки з цим об'єктивом. Ну що, друзі мої, я маю вам сказати, ми натрапили на справжній скарб. Скарб за 2200 гривень. Скарб за 50 умовних одиниць. Універсальний об'єктив, який можна фотографувати близько, на відстані в 30 см. І щоразу буде чарівне боке на відкритій діафрагмі. І цей же об'єктив, він годиться для зйомки пейзажів. І цей же об'єктив годиться для портретів. Просто, якщо ви працюєте з моделлю, нехай вона не робить ось так. Нехай модель не простягає руки вам в об'єктив. Пам'ятайте, що ширококутний об'єктив – це, все-таки буде якась дисторсія. Хай модель тримає руки при собі. І руки будуть належного розміру на фотографіях. Права буде правильна, а ліва буде неправильна. Нехай модель тримає руки при собі. І у неї все буде дуже добре з пропорціями. Так, боке. Чарівне. Хвилина, так би мовити, мовчазного захвату. Мені дуже подобається. З цим об'єктивом можна чеклувати. Далі. Цей об'єктив дещо закручує боке. Не дуже кардинально, але приємно закручує боке, що концентрує увагу глядача на тому, що в центрі композиції. Кручене боке, друзі мої, це завжди вказівна паличка. Якщо ви розміщуєте ваш основний об'єкт, центральний об'єкт композиції в центрі, посередині цієї композиції. Це дуже зручно. За допомогою боке, крученого боке, ви можете акцентувати на комусь, на чомусь. Це велика перевага об'єктиву, щоб ви розуміли. І тут боке не сказати, щоб таке аж закрутило, а з натяком інтелігентне бокешечка. Бубочка. І ми також бачимо, що працює широко відкрита діафрагма об'єктива. Тобто
Все добре із глибиною різкості. Мене у цьому об'єктиві поки що все влаштовує. Рушаємо далі. Чим нас далі порадує Osawa 28 мм 2,8. Міські пейзажі. З ним можна гарно працювати з міськими пейзажами. Ми бачимо, що чудова різкість, гарна деталізація. Передача кольорів, як було сказано, гарна теж. Питань немає жодних. Будь ласка, автор грається з глибиною різкості. Мені подобається. Достатньо світлосильний об'єктив, щоб фотографувати в метро, де зазвичай досить темно. Метро, підземні переходи. Діафрагма 2,8 працює, вона працює. За кого б я проголосував, то це за об'єктив. І знову таки чудова передача кольорів. Ну, моя ти бубочка. Які ж, тільки подумати, скарби трапляються на фотобарахолочках. Невеличка дисторсія подушковидна, але, друзі мої, ну, ви розумієте, дисторсію, як і кручене боке, можна і треба використовувати як творчий засіб. Це не недолік, ні. Дисторсія, якщо ви її побачили на вашому об'єктиві, це те явище, яке дозволяє вам знову-таки наголошувати на чомусь, що є у вашому знімку. Тому дисторсія – це дуже творчий інструмент. Не треба розповідати, що дисторсія вам не годиться, що це погано. Гарний репортажний об'єктив для стріт-фото в тому числі, не дуже великий, не дуже помітний, де треба різкий. Він не лякатиме людей навколо, як оті великі чорні об'єктиви. Ну, оця пуцька металева, на вигляд така стара. Нормально до цього об'єктива можуть поставитися ті, хто його спостерігатимуть. Ну, ось ще приклад різкості, чіткості. Подивіться, будь ласка, як рябить оця водичка, як мені подобається. Деталізація крізь цей об'єктив чудова. Чудова, безапеляційно. Будь ласка, подивіться, яка різкість, яка чіткість, кожна травиночка на передньому плані. І, будь ласка, і там далі на загальному плані, і в деревах видно кожне листячко, і гори на задньому плані, і хмарки, чіткі, різкі, звузили діафрагму. Тут не написано, яка діафрагма. Ні, не написано, шкода. Ну, будемо підозрювати, що F11, F16. Пише DP Review, Digital Photography Review. Людина придбала цей об'єктив новим і пише: я щойно це знайшов, мабуть, мій батько дав мені 20 років тому. Хто знає, що це за об'єктив? Ніхто не знає. Ну, ми з вами знаємо. Отже, Osawa 28 мм 2,8 – це чудовий, творчий об'єктив з металу і скла, який я б не відмовився мати у своїй колекції. Є сенс, друзі мої, заходити на фотобарахолку. Саме на фотобарахолках ви зможете знайти безліч надзвичайно цікавих, корисних речей, об'єктивів, фотоапаратів, які обов'язково вас порадують
у вашій творчості. А з вами був Сергій Меркулов. Заходьте на канал.